20 дитячих садочків, саме стільки дошкільних закладів запрацюють у Дніпрі цього тижня. А до кінця листопада відкриють ще майже півсотні, повідомляють у міськраді. Основна вимога – облаштоване укриття. Що повинно бути у ньому та наскільки безпечно повертати малечу до садочків – запитаємо у народних експертів. До садочків вважаю, напевно, не дуже безпечно, ну, тому що все-таки стріляють. Це не дуже безпечно. А ти засумуєш за садочком? Так. Хочеш повернутися? Так. Думаю, не дуже безпечно. Якщо є укриття, то тоді безпечно. Облаштовані. Це небезпечно, але є проблема в тому, що а куди діток дівати, коли потрібно на роботу. І вдома сидіть не дуже гарно, і якби ж були укриття надійні. Я няня. Тому, розумієте, мою відповідь. Чим більше діточок буде вдома сидіти, тим більше буде нам роботи. Але це тільки батьки повинні вирішувати. Це небезпечно, особливо для маленьких. Їх не збереш, тому що вони самі себе обслуговувати не можуть, і їх не збереш докупи, щоб провести до укриття. Я вважаю, що безпечно, якщо є там укриття. І відповідальні вихователі. Звісно, хай повертаються, тому що дуже погано. Для дітей, для мам. Мамам треба ж робити на роботу. Нагадаю, що не дуже безпечно, тому що все ж таки не в усіх садках є сучасні пункти, як би то мовити, безпеки, котрі потрібні, щоб діточки 100% були у безпеці. Але все ж таки розумію, що дитсадки потрібні, тому що соціум треба, щоб все ж таки дитина розвивалася. Необхідно від ліжка, від санітарні якісь умови мінімальні, там душові та в цілому туалети для діток, так і міні якісь кухні, тобі ж ми не знаємо, яка ситуація може бути, ми повинні бути готові до всього. Ну, щоб оборудовано, щоб хоч вони бігали та там не перечепились, через що зайве, що лежить. Ну, якісь обігрівачі і може так облаштовано, щоб діти зразу там були. Якщо сон, то це ж треба дитину підняти і піти в укриття, це не дуже комфортно. Килим, іграшки, книжки. Ну, вбиральня, щоб була, щоб там можна було перекусити їм, щоб можна було десь пограти. Все повинно бути. Безпечний дах у укриття самого, я так розумію, щоб у пастки не опинились діточки. Вентиляція дуже гарна була, щоб не було сирості, вологості, щоб була в доступі питна вода, всякі іграшки там, щоб дітям було чим зайнятися і відволікти їх. Іграшки, вода, солодощі якісь для діток. Гадаю, як мінімум, вони повинні бути більш, глибокі щось на кшталт такого. Я маю на увазі щось типу метро, щоб було реально безпечно.